Це велетенські апартаменти, розкішні віли, ось воно зіркове життя. Але виявилося не для всіх. Деякі найвідоміші та найбагатші не з чуток знають, яка вона доля безхатченка. Про зірок, які свого часу не мали даху над головою. Дивіться у нашому топ-5 і дивуйтеся. Хеллі Беррі. Сьогодні вона одна з найбагатших та найуспішніших акторок Голлівуду. Але колись ще на початку свого зіркового шляху Хелі довелося жити серед безхатченків – в притулку для бездомних. Молода та амбіційна дівчина приїхала підкорювати Нью-Йорк з копійками, які їй дала мати. Аби зекономити, Беррі вирішила не винаймати житло і витрачала свої гроші лише на їжу. Отже, правду кажуть, копійка гривню береже, а у випадку цієї акторки ще і притягує. Джим Керрі. Коли йому було 12, він жив в мікроавтобусі. А ще двоє сестер, брат та батьки. Не надто комфортні умови, як для майбутньої зірки. Але на той час родина Керрі не могла дозволити собі іншого. Справа в тому, що батько Джима втратив роботу і не міг більше виплачувати іпотеку. Оренду квартири родина теж не могла собі дозволити. Тому і вимушені були юрбитися у тісному фургончику. Деніел Крейг. Найкращі тачки, найдорожчі годинники і найяскравіші жінки. Все це буде в майбутньому майбутнього Джеймса Бонда. А в недалекому минулому цей чоловік взагалі ночував просто неба в парку. Провінціал Деніел так сильно хотів на сцену, що без копійки переїхав до Лондону. Майбутній актор підпрацьовував в ресторанах, але грошей, які там заробляв, все одно не вистачало на житло. Проте його страждання не виявилися марними. Дуже скоро Крейг отримав роботу в театрі, потім в кіно. Сільвестер Сталоне. Доля цього актора не така сумна, як в колег. Але і Сільвестру теж довелося на автобусній зупинці декілька тижнів ночувати. Чоловік не міг заплатити за оренду квартири, через що він і пізнав долю безхатченка. Виправити скрутне становище Сталоне допомогла роль у порнофільмі. Чоловік довго не погоджувався спробувати себе в подібному амплуа, але холод і тверді лавки змусили Сільвестра зрадити принципам. Дженніфер Лопес. Дженніфер зізнається, що на початку кар'єри довелося ночувати на незручній кушетці в танцювальній студії. Справа в тому, що батьки майбутньої зірки відмовилися утримувати доньку. Лопес заявила, що не хоче вчитися, а хоче зіркою бути. Мама з татом не повірили, що це можливо, тому відмовилися допомагати дівчині. Недалекоглядні батьки, але хто його знає, можливо, скрута та зневіра саме змотивували Джей-Ло успіху досягти. Ці зірки доводять, що все можливо, от тільки з неба нічого не падає. Шлях до успіху може бути важким і навіть принизливим. Головне – все витримати і не втратити віру в себе.